Оскільки функції y1 та y2 лінійно незалежні, то цей визначник Вронського не дорівнює нулю. Тоді система має єдиний розв'язок. С1 дорівнює С1 0, С2 дорівнює С2 0, це не 10, 20, а так записується. Для якого функція y, яка дорівнює С1 0 y плюс С2 0 y плюс y з хвилькою, є розв'язком лінійного неоднорідного рівняння другого порядку. Після лінійного ліціальне рівняння другого порядку зі коефіцієнтами. Тобто, іншого порядку, біля y' і y ми з вами мали функції p від x і q від x, то в лінійних однорідних диференціальних рівняннях зі сталими коефіцієнтами p і q є деякі числа. Тобто це рівняння буде мати вигляд 11. Запишіть його. Так як в правій частині стоїть 0, то це рівняння є однорідним. Знайдемо його загальний розв'язок. Будемо шукати у вигляді y дорівнює f в степені kx, де k – це деяке число, яке треба знайти. Знайдемо першу похідну функції 12. Y' буде дорівнювати k помножити на f в степені kx. Знайдемо другу похідну, тобто y2 штриха буде дорівнювати k квадрат f в степені kx. І, відповідно, підставимо в наше рівняння 11. Оскільки ми вважаємо, що y є розв'язком рівняння y, тобто в 12-й формулі, є розв'язком рівняння 11.
І ми з вами отримаємо відповідно. К квадрат f степені kx плюс p помножити на k f степені kx плюс q помножити на f степені kx дорівнює 0. F степені kx винесемо за дужки, і в дужках ми отримали k квадрат плюс pk плюс q дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, якщо хоча б один з множників дорівнює 0. Але f степені kx – це показникова функція. Ми пам'ятаємо, ні при яких значеннях х не перетворюється на 0. Тому вираз в дужках k квадрат плюс pk плюс q дорівнює 0. Отримали рівняння 13, яке називається характеристичним рівнянням для диференціального рівняння 11. Або іншими словами, для того, щоб скласти характеристичне рівняння, отже, k квадрат відповідає другої похідної, k першої похідної і k в нульовому степені відповідає функції y. В залежності від коренів цього характеристичного рівняння можливі три випадки. Квадратне рівняння ми знаємо, що на множині дійсних чисел може мати взагалі не на множині дійсних чисел, а на множині всіх чисел, тобто і комплексні, і дійсні, може мати скільки розв'язків? 3 види розв'язків. Або мати дійсні корені 2, або, якщо дискримінант дорівнює 0, єдиний корінь, і якщо дискримінант менше 0, то комплексне спряжене корені. Про комплексні числа ми з вами говорили в попередньому семестрі. Будь ласка, запишіть наступну таблицю. Перепишіть, вона дуже важлива. Тобто, коли ми будемо мати дійсні різні корені? Слухаю вашу підказку. Коли дискримінант буде дорівнювати більше нуля. Більше нуля, звичайно. Коли рівні корні дійсні. Коли 0?
І коли дискримінант Коли менше нуля. менше, ніж 0. В цьому випадку загальний розв'язок y буде мати вигляд. Наприклад, y2 штриха мінус 5y штрих плюс 6y дорівнює 0. Це є лінійним, однорідним, диференціальним рівнянням з постійними коефіцієнтами другого порядку. Для того, щоб розв'язати, знайти загальний розв'язок такого рівняння, потрібно скласти характеристичне. Отже, так і пишемо, складаємо характеристичне рівняння. Нагадую вам, y2 штриха відповідає k квадрат, y штрих відповідає k в першому степені, і y відповідає k в нульовому. Отже, ми будемо мати k квадрат, мінус 5k плюс 6 дорівнює 0. За теоремою, обернений до теореми Вієта, добуток 6, сума 5, отже, К1 буде равно. Підказуйте мені. К1 2, а К3, К2 3. Угу. Отже, розв'язком рівняння буде функція, ми сказали. Це перший випадок. Y дорівнює С1 є в степені К1х плюс С2 є в степені К2х. Отже, y буде дорівнювати С1 є в степені 2х плюс С2 є в степені К2х. А К2 у нас сколько? 3, прошу прощения. Це і є загальний розв'язок. Я завжди називаю такі рівняння, коли вони зустрічаються в модульній контрольній роботі або на екзамені, паличка-виручалочка. Це може розв'язати будь-який студент, який має оцінку 2 з плюсом. Даже не 3. Наступний приклад. Y2 штриха
Да что ж такое? Минус 4y штрих плюс 4y равно 0. Будь ласка, бажаючи, складіть мені характеристичне рівняння. Бажаючи. А можно? Да. К квадрат минус 4к плюс 4 дорівнює 0. Отже, ми маємо формулу скороченого множення. Корні, які співпадають. Ми маємо другий випадок. Загальний вигляд такого розв'язку має вигляд y дорівнює f в степені kx, c1 додати c2 помножити на х. Підставляємо значення k і отримуємо f в степені 2х помножити на c1 плюс c2х. Ця функція є загальним розв'язком даного рівняння. Наступний приклад. Y2 штриха минус 6y штрих плюс 25y равно 0. Знов складаємо характеристичне рівняння. Будь ласка, бажаючи. Давайте я. Давайте. К квадрат минус к, минус 6к плюс 25 дорівнює 0. Ми бачимо, що використати теорему оберненої до теореми Вієта неможливо, тому знаходимо дискримінант. Будь ласка, бажаючи. Минус 100 и равно минус 64. Отже, корені будуть мати вигляд. Корінь із мінус 64. 8. 8. 8? А чего минус? Ну, с корня ж не можна мінус. Бобушев, спасибо, что вы появились. Я вас по голосу узнала. Просто 8 и. Нагадую. Корінь квадратний з мінус одиниці дорівнює і. І в квадраті дорівнює мінус одиниці. Уявна одиниця, не забули, будь ласка, що ділиться на 2. Отже, ми будемо мати 3 плюс-мінус 4і. У кого є запитання? Немає. Немає. Дякую. Тобто, використовуючи нашу таблицю, ми будемо з вами мати y дорівнює f в степені a
х помножити на С1 косинус bx плюс С2 синус bx, де К1, 2 дорівнює А плюс-мінус БІ, тобто спряжені корені. Спряжено-комплексні корені. А – це дійсна частина, пам'ятаємо. Б – коефіцієнт при уявній одиниці. В даному випадку, в нашому, А равняється чому? 3. А Б дорівнює 4. 4. Отже, y дорівнює f в степені 3х помножити на c1 косинус 4х плюс c2 синус 4х. Ця функція і є загальним розв'язком даного рівняння. У кого є запитання, будь ласка? Немає. Ми розглянули всі три випадки знаходження коренів лінійних однорідних диференціальних рівнянь другого порядку зі сталими коефіцієнтами. Наступне. Лінійні неоднорідні диференціальні рівняння другого порядку зі сталими коефіцієнтами. Отже, якщо в правій частині однорідного рівняння не 0, а функція f від x, деяка функція f від x, то таке рівняння називається лінійним неоднорідним диференціальним рівнянням другого порядку з постійними коефіцієнтами. Загальним розв'язком такого рівняння є функція y дорівнює y нульове плюс y з хвилькою. Що таке y нульове? Це загальний розв'язок відповідного однорідного рівняння, y з хвилькою – це частинний розв'язок нашого рівняння неоднорідного. Отже, ми можемо скласти відповідне однорідне рівняння і знайти y нульове, використовуючи першу таблицю, яку ми з вами записали. І так, як ми зараз з вами знаходили ці розв'язки. Як же знайти частинний розв'язок? Для розв'язання частинного розв'язку
Ми будемо використовувати знов наше характеристичне рівняння і його корені. І розглянемо наступну таблицю, будь ласка, зверніть її увагу на неї. І запишіть її. І так подивіться, будь ласка, якщо функція f від x, тобто права частина, є многочленом, а нульове плюс а1 від x помножити на x плюс і так далі, а n на x степені n, то від того, чи дорівнюють, зверніть увагу, К1 або К2 0, у нас залежить і, відповідно, вигляд нашого загального розв'язку y з хвилькою. Тобто, якщо жоден з коренів не дорівнює, ну, я маю на увазі характеристичного рівняння, не дорівнює нулю, то вигляд y з хвилькою є такий самий многочлен такого степеня, але з невизначеними коефіцієнтами. Для того, щоб знайти їх, я далі вам розповім і покажу на прикладах, потрібно буде підставити в рівняння і методом невизначених коефіцієнтів визначити значення А0 велике, А1 і так далі, АН. Якщо хоча б один з коренів характеристичного рівняння дорівнює нулю, то в цьому випадку y з хвилькою буде дорівнювати знов невизначений многочлен з невизначеними коефіцієнтами, але обов'язково ми множимо на х. Якщо функція є f в степені ax, має вигляд, то можливі три випадки. f в степені альфа х. Все залежить від альфа. Визначаємо альфа. Якщо корені характеристичного рівняння не дорівнюють цьому числу, то вигляд y з хвилькою буде а помножити на e в степені альфа х. А знов невизначений коефіцієнт, який ми будемо знаходити за методом невизначених коефіцієнтів. Якщо хоча б один з з розв'язків характеристичного рівняння дорівнює числу альфа, то подивіться, будь ласка, додається множником х. Якщо обидва К1 і К2 дорівнює альфа, тобто це другий випадок,
для однорідного рівняння, то додає замість х буде х квадрат. Зверніть на це увагу. І третій випадок, коли права частина нашого рівняння є тригонометричний вираз а косинус бета х плюс б синус бета х. Знов порівнюємо коефіцієнт при аргументі х для тригонометричних функцій косинуса і синуса або синуса з корнями характеристичного рівняння. Якщо вони не є комплексною частиною нашого кореня, то в цьому випадку y з хвилькою буде а косинус бета х плюс b синус бета х. Якщо співпадає, тобто корнями характеристичного рівняння є комплексні числа, причому b і бета і дорівнюють до k1, 2, то подивіться, будь ласка, додається х множником. І зауваження. Якщо в третьому випадку функція містить лише один доданок, тобто або тільки з синусом, або з косинусом, то частинний розв'язок y з хвилькою записується все одно от в такому вигляді, як у нас є в таблиці. Встигла таблицю записати? Так. Таблицю, да, зауваження записую. Записуйте. Далі розглядаються деякі випадки, більш складні, коли права частина є добутком f в степені альфа х і многочлена або полінома, або f від x f в степені альфа х помножити на тригонометричний многочлен. Як записуються корені, можете собі записати. Вибачте, що нам з цього записати? Як знаходити y з хвилькою в корені? Угу.
Ще існують деякі випадки, але ви можете їх розглянути. Репета, підручник. Сторінка 244-245. Таблица 3.4. Там більш ширше ця таблиця розглянута. Я можу далі йти. Так. Наприклад, і так ми маємо лінійне, неоднорідне диференціальне рівняння з постійними коефіцієнтами другого порядку. Загальним розв'язком такого рівняння буде рівняння функція вигляду y дорівнює y нульове плюс y з хвилькою. Y нульове – це розв'язок, прошу вибачення, загальний розв'язок. Це у нас теж дрова, так? Як воно називається? Розряду чи Я тебе дам розряду. не розряду? Ми з вами на першій парі говорили про це, на попередній. Який порядок похідної, такий порядок рівняння. Розряд. Другого порядку. Электрический разряд. Ты правильно все говоришь. Жах. Артур. Загальный розв'язок. Я уже сейчас начну писать. Розв'язок лінійного однорідного диференціального рівняння. Тобто складаємо відповідно однорідне рівняння. y2 штриха плюс y штрих равняється 0. І розв'язуємо, як ми розв'язували в попередніх випадках. Складаємо характеристичне рівняння. І так характеристичне рівняння буде мати вигляд, бажаючи. А в квадраті плюс К дорівнює нулю. К квадрат плюс К дорівнює 0. К можна винести за дужки. В дужках буде К плюс одиниця дорівнює 0. Отже, К1 дорівнює 0, К2 дорівнює мінус одиниці. Тоді y нульове буде дорівнювати. Вони дійсні, різні, тому С1 f в степені К1 0, тобто 0х, плюс С2 на f в степені К2х, тобто мінус х.
в нульовому степені дорівнює одиниці. Отже, ми будемо мати С1 плюс С2 в степені мінус х. І так ми отримали y нульове. Далі знаходимо y з хвилькою. Що таке y з хвилькою? Це частинний розв'язок нашого лінійного неоднорідного диференціального рівняння з постійними коефіцієнтами. Користуємось нашою таблицею. К1 у нас равно 0, К2 дорівнює мінус одиниці. Відкриваємо нашу табличку. Ну, це перший випадок. Многочлен смотрим. Перший випадок, але один з коренів дорівнює 0. Тобто те, що підкреслено красним, випадок Б. Всі побачили? Тобто y, так как f від x у нас з вами дорівнює 2х плюс одиниця. Причому К1 дорівнює 0, то y з хвилькою буде дорівнювати 2х мінус одиниця – це многочлен какого або поліном какого степеня? Першого. Загальний його вигляд ах плюс b. В зв'язку з тим, що К1 дорівнює 0, то ми множимо на скільки? На х. Розкриваємо дужки, ми будемо мати ах квадрат плюс bx. Так як це частинний розв'язок нашого неоднорідного рівняння, то, а що означає розв'язок рівняння? При підстановці в наше рівняння ми повинні отримати вірну тотожність. Тобто знаходимо y з хвилькою штрих. Похідна буде дорівнювати 2ах плюс b. Знаходимо другу похідну y з хвилькою 2 штриха. І отримали 2а. Тепер значення y штрих ми підставляємо з вами, так як це розв'язок, в наше рівняння. Лінійне, неоднорідне. Що ми будемо мати? Замість y2 штриха, що ми підставляємо? 2а. Далі плюс y штрих. А y штрих это у нас 2ах плюс b. І це повинно тотожньо дорівнювати правій частині 2х мінус одиниця. Використовуючи метод невизначених коефіцієнтів, що ми знаємо? Два многочлена равны, коли рівні коефіцієнти при змінних. Тобто 2ах дорівнює 2х
Коэффициенты при х у нас какие? 2а дорівнює чому? 2. Коефіцієнти при х в нульовому степені, тобто вільні члени, які у нас з вами 2а плюс b, і це дорівнює чому? Мінус одиниці. Розв'язуємо систему рівнянь і знаходимо відповідно, що а буде дорівнювати одиниці, тоді b буде дорівнювати мінус 3. Отже, y з хвилькою підставляємо а і b в y з хвилькою і отримали, що y з хвилькою буде дорівнювати х квадрат мінус 3х. Отже, третій крок. Знаходимо y. І так ми вже писали, що це y нульове плюс y з хвилькою. Отже, y дорівнює. Y нульове, дивимося, чому у нас дорівнювало y нульове? С1 плюс С2 степені мінус х. І додати y з хвилькою. Це і є загальний розв'язок. У кого є запитання? Більш складні випадки ви будете розв'язувати на практичних заняттях з викладачем. Які є запитання все ж таки? Та немає. Немає. Отже, сьогодні на лекції ми з вами говорили про лінійне диференціальне рівняння вищих порядків і розглянули, як знаходити загальні розв'язки лінійних однорідних диференціальних рівнянь і лінійних неоднорідних диференціальних рівнянь з постійними коефіцієнтами або зі сталими коефіцієнтами другого порядку. Як же знаходити частинні розв'язки? Звичайно, як і робили в попередніх випадках, ми знаходили спочатку загальний розв'язок. Для того, щоб знайти частинні розв'язки, ми підставляли, що початкові умови, знаходимо С1 і С2, і підставляємо в загальний розв'язок, отримаємо частинний розв'язок або розв'язок задачі Каши. Знову на практиці у вас буде більше часу, і ви зможете це знаходити. Якщо запитань немає, всім гарного дня. До зустрічі. Дякую навзаєм. Командири групи, будь ласка, залиштесь. Дякую навзаєм. До побачення. Командири До побачення, до свидання. будь ласка, до зустрічі.